Сучасний комплекс зважування вантажівок у Русі ВІМ незабаром запрацює на ділянці автодороги Н-13 Львів-Сембір-Ужгород поблизу села Невицьке. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, фахівці вже встановили конструкцію системи моніторингу за станом доріг та умовами руху. Попереду монтаж лазерних датчиків, сканера та шафи управління. Автоматична система ВІМ у режимі реального часу здійснюватиме габаритно-ваговий контроль і фіксуватиме порушення. Вона допоможе запобігти руйнуванню дорожнього покриття, яке на маршруті національного значення відновили за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».